И снова здравствуйте. Ребята, значит, в своих комментариях, которые вы пишете под нашим видео, вы всегда говорите, вот вы металлоломщики, вы то, вы все. Мы отдаем это в музей. То есть можете поднять свои попочки с дивана и поехать в Ровно, например, такой музей на горке. Там вы видите артиллерийский передок, винтовки и много еще чего, что лежит. Оно все под стеклом, поэтому там даже денег платить не надо. Прогуляйтесь и посмотрите. Это не передок, это кухня немецкая под конную тягу. Она поедет в Киевскую область, в музей. Я пока не говорю какой. Вот когда мы будем передавать музей, мы музей снимем, вы посмотрите. И на те экспонаты, которые есть, которые переданы нашими друзьями и партнерами. Те, которые вот это передастся и на все остальное. Тогда просто будет меньше вопросов и больше ясности. А сейчас мы поднапружимся. Возьмем чисто физическую силу и загрузим вот эту вот кухоньку. В наш маленький прицепчик. Боевой прицепчик в боевую кухоньку. Вот так вот. И как в миниатюре Никулина Шудина, быстренько взяли, легонько на плечико бревнышко и погрузили. Все на месте. Встретимся завтра в музее. Да, встретимся завтра в музее, уже поздно. Выезжать будем утром отсюда, в 6 утра. Ну что, ребята, мы прибыли в Калиновский военно-исторический музей. Вот директор Юрий. Ему мы передаем вот эту вот кухню полевую. А сейчас еще и музей посмотрите. Он нам расскажет, что тут и как, правильно? Да, покажем, расскажем. Покажем и расскажем. Хочу, как бы сказать, я на українській мові, бо у нас державна мова, музей. Велике дякую хлопцям за те, що вони нам передали такий цікавий експонат. У нас такого експоната нема. На просторах інтернету я подивився дуже рідкі музеї, які мають саме такий експонат часів Другої світової війни і в такому стані. Ми його відреставруємо і запрошуємо всіх, кому цікаво побачити цей експонат у нас в музеї, можуть в будь-який час до нас прийти і його подивитись. Ми можемо показувати на великому екрані, як його знаходили, ці пошукові роботи, як проводились, як його витягували цілих два дні. І яким чином він попав, його можна прийти до нас, подивитися. І як реставрували. Так, і потрогати його руками. Ну, дуже історія експоната з початку знаходження до такого максимального вже виду в музеї. І я вам хочу сказати, що це дуже цікава співпраця між пошуковими групами і музеями, коли саме експонат часів Другої світової війни попадає саме в музей. Військово-історичний. А не на металолом, як ви думаєте. Сьогодні у нас вийшла така нагода ознайомити вас з Калинівським військово-історичним музеєм. Він знаходиться в 23 кілометрах від міста Києва. І я вам зараз так коротенько пройдемось по музею. Кому цікаво, ознайомлю з тими локаціями, які у нас є. Покажу Андрію, він у нас перший раз. Багато у нас різних експонатів, які нам передають пошукові загони. Тож саме ця тематика, яка стосується вашого направлення, сьогодні буде у нас в такому огляді. Дякую. В
Ми зробили територію музею, де одну сторону присвятили по Другій світовій війні. Можете поснімати. Це Вермахту, якби таке направлення Вермахту, де видно спостережна вежа, будка фельджандармерії, бліндаж німецький, лінія оборони. І та сторона присвячена радянській армії по часів Другої світової війни. А далі у нас експонати присвячені вже сучасній війні і вторгненню Російської Федерації до нас на Україну. Зараз ми до них підійдемо. Цікаві автомобілі, Opel Olympia 1938 року і автомобіль Opel Super 6. Вони у нас стоять під реставрацією. У нас вже є експонати, які відреставровані. І ми їх показуємо в нашому музеї. Давайте підійдемо до експонатів сучасної війни. Це залишки, бачите, це двері з автомобіля, з військового. Ці двері були нам привезені зі сторони Бучі і Бородянки. Ви бачите осколочні пошкодження цих дверей. Це залишки САУ. Бачите, яка товщина металу, і просто все пропалює. Мабуть, це велика температура була. Це залишок бомби. У нас в Калинівці 28 лютого бомбардувальних скидував бомби. На жаль, у нас десь 130 будинків отримали пошкодження, 4 будинки зруйновані повністю. Що саме цікаве, що по цьому самоліту працювали наші збройні сили, тому що ми на території Калинівки знайшли отаке колесо, це з російського літака, саме той, що бомбив нашу Калинівку. Тубус для така переноска, да, Джевеліна, може на цій стороні, тут, до речі, десь було написано. А, о, все. Бачите, цікавий такий. Був на фронті на Донецькому напрямку. На жаль, він отримав таке пошкодження від протитанкової міни. На жаль, наші бійці загинули в цьому автомобілі. Волонтери використовували цей автомобіль. Вони розміщували його в центрі міста Черкас, для того, щоб люди донатили на закупівлю таких же пікапів, які підуть на, ну, до фронту. Тож вони зробили там свою справу і передали нам його на музей, щоб ми показували, яка сильна вибухова хвиля буває від вибуху таких потужних боєприпасів. У нас на території музею на стінці є така цікава картина. Чим вона цікава? Тим, що де б не були на території нашого музею, з любої точки таке відчуття, що танк і дуло з танка направляється на вас. Навіть можете зараз перевірити, пройтися боком. І коли дивитесь під різним кутом, то ви побачите, що картина змінює таку направлення експозиції в тому місці, звідки ви за нею спостерігаєте. В цій експозиції, в цій частині, де ми присвятили тематиці Вермахту, я зараз вам покажу, ми зробили німецький бліндаж. Але є така цікавинка, що коли ми його копали, зараз тут, бачите, недалеко від нас залізнична станція, ось Васильків-1, да? І в часи війни її часто бомбили. Я вам зараз покажу, що саме в це місце пов'язано з війною. Ось ми знайшли, бачите, взорвані рельси. Рейси повністю. Ми знайшли такі частину від тубуса німецького. Ми знайшли багато таких лікарських яких-то засобів. Ця бутилочка по-любому по 1941 році. Залишки бутилки, де по-німецьки написано. І залишки ще те ж саме рейси і кулеметної ленти.
такої, що це видно, що саме на цьому місці велись військові дії. Тобто ви їх, ви коли копали бліндаж, ви знайшли ці речі? Саме, правда? В цьому місці ми їх познаходили. Угу. І символічно те, що на цьому місці ми створили військово-історичний музей. Це ми такі зробили якби експонат бліндаж, де показуємо німці, в яких умовах жили в таких бліндажах. Була така амбразура, звідки вони перед лінією оборони стріляли в цю сторону. Спали на таких от ліжках. До речі, у нас, бачите, кришка з побочки. Угу. Німецькі. Ліжки в той час використовувались двох'ярусні для того, щоб зекономити місце в бліндажах. Цікава бочка, ми її зробили повністю, буржуйка, яку ми зробили з бочки Вермахта, з оригінальної. Ми побачили в інтернеті, її система настільки цікава, що у неї повітря засасується через цю горловину, що куди заливалось паливо. І коли ми підкидаємо, має одну таку ручку, ми підкидаємо всього через одні дверці, і завдяки цьому повітрю КПД бочки дуже велике. Тобто повністю ми побачили в інтернеті, де хлопці відкопали таку бочку, і ми зробили, і дійсно вона працює по цій системі дуже потужно. Тут бачите, що у нас є дві бочки Вермахта. Теж вони робились з такого матеріалу оцинкованого, те, що на сьогоднішній день вони в ідеальному стані. Тут видно 1941 рік. Повністю підтверджується, що ця бочка оригінальна. На сьогоднішній день все важче і важче знаходити такі експонати. Якщо раніше ми їх десь шукали на базах з металобрухтом, вони валялися в яких-то полях. На сьогоднішній день нам, щоб знайти якусь гільзу, все важче і важче стає з кожним днем по Другій світовій війні. Цікава така експонат, коли після війни хтось використовував якийсь сапожник. Ви бачите, що це боєприпас, снаряд. Він тут має таку п'яточку, дуже таку товсту. І хтось зробив для себе наковальню. У нас музей складається з території і з приміщень. Цікаве приміщення. Ми першу кімнату зробили символічно з присвячено обороні Києва, так як ми знаходимося в передмісті Києва. Цікавинка у нас в музеї, що у нас є аудіогід на трьох мовах. Тобто ми можемо слухати на українській мові. Раді вітати вас в нашому Калинівському військово-історичному музеї. Можемо на німецькій мові. Wir uns in unserem Kalinowski Militärhistorischen Museum begrüßen zu dürfen. We are pleased to welcome you to our Kalinowski War and History Museum. Тож, якщо до нас їдуть іноземці, іностранці, ми їм показуємо екскурсію. Дуже приємно, що музей під Києвом має такий сервіс по переводчику на іноземні мови. Ну, я вам коротко розкажу по музею, бо якби у нас не сильно багато часу. Кімната присвячена обороні Києва. Про що ми тут говоримо? Ми говоримо основне це про те, що ви бачите фотографії спаленого Києва в 1941 році, коли радянська армія замінувала радіофугасами такі, що можна було зірвати на великій відстані. І коли німецький генералітет і офіцери заселилися в Хрещатик, бо там дуже цікаві такі добротні квартири, то радянські війська взірвали його. На жаль, дуже погано, що багато і київлян загинуло від таких вибухів. Тобто радянська армія планувала знищити офіцерів і генералів, і не зважаючи на київлян, які жили в тих же самих будинках. Значить, тут така експозиція, де медична сестричка надає допомогу солдату пораненому. От в таких умовах оборонялись Київ, коли їх взяли в оточення, то вони вже виходили з Києва, і от в таких дуже важких умовах це все відбувалося. Потім у нас експозиція присвячена Київському укріпрайону. Ми зробили таку імітацію доту, можете зняти, значить, де видно, видно, як ви себе відчуваєте, якби ви знаходитесь в доті, і спостерігаєте, як на вас іде там німецька піхота і танки. До речі, можете засняти поближче, там цікаво. Друга у нас тут експозиція така, у нас є бінокль, якщо в нього подивитись, то там повітряний бій. Можна подивитись, як літак в літак стріляють, можете подивитися. Я не знаю, камера засніме. Ну, самі можете подивитись і відчуття себе подивитись.
сказати, там. Так, бачу, є. Да. А там танк 3D, дуже цікава експозиція для дітей. Він міняє кольори такі, дітям дуже цікаво, бо у нас багато дитячих екскурсій. Круто. Да. Це залишки дота. Ви бачите, доти всередині були обшиті такі металевими пластинами, для того, щоб осколки від самого бетону не поранили бійців, які знаходяться всередині доти. Це все, якби у нас експозиція присвячена по дотам, дуже цікаві боєприпаси, які використовувались для знищення дотів. Тепер тут у нас експозиція присвячена залізницям, бо у нас ми знаходимося на недалеко від залізничної станції Васильків-1, і саме наша залізнична станція використовувалась для бойових дій німцями, для техніку перевозили, військовополонених перевозили. Цікавинка, ось ця фотографія, в 1941 році дорога йшла, Одеська траса з Одеси на Київ, не так, як зараз окремо, а дорога була через місто Васильків. І ви бачите, прямо по місту Васильків, навіть ці будинки ще сохранилися по сьогоднішній день. Цікавинка по залізничній станції, те, що коли німці заганяли військовополонених в вагони і перевозили на другі території, то багато є свідчень, що відкривали вагони і там вже були всі загиблі. Тож місцеве населення придумало такі от вірьовки, такі придумали, придумали такі котілки і спускали. І місцеве населення, де б не зупинялись вагони на території України, і якщо йшли далі, то місцеве населення підбігало, наливало воду, давало їсти. І завдяки цьому військовополонені якби виживали і до слідуючого там пункту, куди вони доїдуть. Ось отакі придумали. Так, тут у нас такі коридори цікаві. Значить, тут ми зробили такий, зараз тут з фар, да, з підсвіткою треба у нас. Так, значить, тут у нас такий бліндаж, ми його називаємо радянський бліндаж. Показуємо, в яких умовах здійснювалось керування на той час армією. Місце для командира, карта. Стіл для того, щоб для зв'язків, це ось справа, тут телефон, щоб зв'язок був. Буржуйка стоїть, вона у нас, до речі, працююча. І такі ж самі ліжка, які ми заходили там в залі Вермахта, вони двох'ярусні для того, щоб зекономити площу. Тобто от в таких умовах здійснювалось керування, такі поглиблені були ці приміщення в землі. Так, тепер ми переходимо до нашого слідуючого залу. Це польовий шпиталь. Польовий шпиталь. Ми розповідаємо тут на екскурсіях, які в той час були польові шпиталі. Тобто вони робились з брезентових палаток. Вони розміщувалися десь, старалися в лісах, в яких-то лісополосах. І в чому значимість була цих польових шпиталів? В тому, що вони знаходились недалеко від лінії оборони, і поранених бійців швидко госпіталізували саме в такі польові шпиталі, де надавалась перша необхідна медична допомога. Ви бачите, от на таких носилках, зроблених з брезенту, переносився боєць, він заносився в таку операційну, над головою така вішалось простирадло для того, щоб сміття не попадало, і проводилася операція, надавалася операція. Ми показуємо, якими інструментами на той час користувалися лікарі. Доставалися такими різними, ну, такими цікавими інструментами, кулі, осколки. І потім, коли бійцю надавали вже медичну допомогу, цю саму першу, потім його вже госпіталізували вже в такі госпіталя більше до тилу. Там вже надавалась допомога, і потім бійці вже верталися в строй вже. Декілька раз були ще пораненими, вони все одно верталися на фронт і декілька раз приймали участь в військових діях. Обов'язково було таке місце для медичної сестрички, де вона спостерігала за пораненими бійцями. Бачите, на малюнках видно, що вона сиділа, спостерігала. Вмісто світла тоді використовувались отакі лампи,
гільза була сплеснута, заливався через такий отвір керосин, і всередину сюди вставлявся кусок шинелі, який використовували. І завдяки таким пристроям цілу ніч лампа могла надавати світло. Ця медична сестричка перематувала бійців, годувала їх, надавала їм первинну медичну допомогу. Так, слідуючий у нас зал, це у нас така кімната трішечки страшна в чому відношенні. Ми тут показуємо жахи війни, де показуємо, наскільки це було все страшно, наскільки це було все важко для людей, які приймали участь в всіх військових діях. Так, тут. Зараз, секундочку, Юрій, я зараз засніму, піду. Фотографії, звісно, там такі, що приймає ззаду. А ми ще включаємо плащ. Коли екскурсії були, плащ. Це взагалі. Це зал по Другій світовій війні, де ми показуємо, чим воювала радянська армія. Потім в другому залі покажемо вам, чим воювала німецька армія, Вермахт, і сучасна армія України, зараз Збройні сили, я вам теж покажу, які у нас є експонати. По цьому залу ми показуємо і кожному даємо, обов'язково бажаючим, можна брати в руки, це він карабін Мосіна, гвинтівка Мосіна, даємо, можуть наші відвідувачі фотографуватися. До речі, у нас є зона Wi-Fi у цьому музеї, ми якби рекламуємо для того, щоб люди могли фотографувати в нашому музеї і знімати максимум відео. Значить, залишки зброї, гранат, РГД-33, бачите, рубашки осколочні. Цікава кулеметна лінта, первоначально вона такі мала вигляд брезентова лінта, з 43-го року вже йшли металеві. Залишки мін. Мін розтяжок, радянських протигазів, фляги радянські, бачите, ще стікляна фляга з часів Першої світової війни використовувалась. Цікавинка така, що бачите на флягах, воно називається окопна творчість, окопна, вицарапувалось власник, допустимо, три букви, там прізвище, ім'я по батькові. І воно на фотографії теж видно. Буває таке, що ми знаходимо катулки чи фляги, де 2-3 підписи. Це говорить про що? Про що? Про те, що вбили солдата, і його фляга чи його катілок переходить до другого, другий вицарапує, потім згине те ж саме і передається третій людині. Лампа дуже цікава, її в народі називають лампа НКВС. Коли допитували, то саме такими лампами світили в очі для того, щоб не давати спати на допитах. От тут цікаві експонати. Пістолет Коровіна дуже рідкий, бачите, маленький. Наган. Печатка у нас цікава. Це там стрілкова дивізія, та що звільняла Брестську крепость. Цікавий манекен у нас, він присвячений Олександру Романенко. Чому він цікавий? Бо все експозиції є. На нашій території був збитий наш льотчик, герой Радянського Союзу Олександр Романенко. Чому ми йому приділили стільки уваги? Тому що він був українцем і він загинув саме в день визволення Києва, збивши 4 німецьких літаки. Ми виїхали на місце, це в село Липовий Скиток недалеко від нас, на місце його загибелі. І ви бачите, з металошукачами ми знаходили скільки експонатів. Це все залишки його Як-9. Ми в честь нього в Калинівці назвали вулицю в його честь Олександра Романенка. Це цікава куртка. Нам її подарив наш друг та бойовий товариш Володимир Талашко. Ця куртка знімалась в фільмі «В бою йдуть одні старики». Тобто він у нас перший почетний відвідувач нашого музею. Він прийшов з таким шикарним подарком, який ми дуже цінуємо і показуємо людям, розповідаємо про це. На території нашого селища в той час залізничної станції був табір для військовополонених, фільтраційний. Отакий він був, де військовополонених зганяли на таку територію, де було загорожено все ключем-дротом.
І ми знайшли свідка тих подій, Бєльченко Дмитро, який вже вмер, але він нам передав свої свідчення і показав нам місце приблизно поховання бійців, які були вбиті на території лагеря. І ми проводили пошукові роботи. Так от ви бачите, що ми прямо на території, де у людей городи з капустою, з помідорами були, ми почали розкопувати і понаходили, подивіться, загиблих солдат. Підтвердження, що це були солдати, ви бачите, у них дзеркальце в кармані було. У них було в карманах мілоч 1935 року. І підтверджувало, що їх знищували, це пробиті черепа. Бачите, у них черепа були пробиті. І ноги були змотані колючим дротом, ось німецький колючий дріт, він відрізняється. І цікаво, що ми в одному знайшли котілку, прямо залишки ремня радянського. Усього ви бачите на фотографіях, як ми її тільки знайшли, усього в цьому котілку. І те ж саме бачите, у другої людини теж пробитий череп. Їх тут на території Калинівки знищували в той час. І таку експозицію ми зробили, щоб саме було видно, коли ми проводимо пошукові роботи, то видно, ну, як ми це робимо і як виглядають залишки людини, коли вкопаються, ну, коли знаходяться в землі. Цікаву експозицію ми зробили для дітей. Ми звірили такий погреб цікавий, де діти залазять сюди, їм цікаво. На жаль, що і сучасна війна преподносить такий вихід в ситуації, що потрібно десь ховатися. І в такі погреба залазили ще в часи Другої світової війни, і зараз залазять для того, щоб зберегти своє життя від вибухів. Ця експозиція присвячена, ми називаємо «Віра в Бога в часи війни». Ви знаєте, що Сталін сам поступав в духовну семінарію, але він потім знищив духовенство. І тільки в 1943 році він почав дозволяти, для того, щоб підняти бойовий дух солдат, дозволяв займатися якби вірою. І це не переслідувалося. Цікавий експонат нам був переданий з Лютіжського плацдарма. Ви бачите, це пластини, а в них видалені хрестики. Це вже вони були знайдені в окопах на Лютіжському плацдармі. Це підтверджує про те, що спокійно солдату армії можна було вже видавити хрестики і носити в часи Другої світової війни. Це вже експонати у нас по сучасній війні. Сухий пайок рашистський, залишки ракет, які прилітають до нас на територію, механізмів. Особисті такі військові речі, ось тут видно, що солдати російської армії йшли, вони з собою брали ще з дому. Ну, там особисті речі, вони по уставу не положені, там, допустим, гаманці, там фляжка, там відкривачка, допустим, і таке все. Тобто вони сюди заходили. Цікаво, що вони заходили підтвердженням через Білорусі, бачите, ці герки називаються «Пакутницька смерть». Тобто, на що і вийшло. Так, це експозиція наших Збройних сил України. Бачите, табличка з Ірпіня, де видно, що вона сколком пробита. Ми її теж сюди долучили до нашої експозиції. Тепер можна зайти в зал Вермахту. Хочу вам сказати, що у нас 99% всіх експонатів всі оригінальні. Це все у нас пошукові групи, все в оригіналах викапують. І цим вони і цікаві те, що це саме оригінали. Ну, швиденько пробіжаємося по залу Вермахта. Цікаві телефони. Саме цікавий телефон – це оцей. Якщо подивитись, він там видно, що він 1932 року. Він був на німецьких позиціях, але він саме французький. Тому що німці, коли захватували, захоплювали Європу, вони потім залучали все в своїх подальших військових діях. І вони з Франції захопили телефон, який використовували вже у нас в передмістях Києва в 1941 році. Залишки артилерії, залишки техніки. Те ж саме, вони ж привикли в Німеччині і по Європі їздити по гарним дорогам. А тут вони, бачите, нарвалися на такі дороги, де вони сильно затримались, бо наші українські чорнозьоми не дали їм так швидко просуватися. Тож ми знаходимо залишки військової техніки, такої автомобілів, допустимо, усього, приборна доска Jaguar, там є з Мерседеса у нас, з Форда. Тобто тут цікавинка в тому, що ще є, німці сильно використовували гужовий транспорт, бачите, коней.
І для того, щоб вони проходили по нашим дорогам і в гололід, то такі от шипи закручувалися в підкови. І тоді, виходить, коні менш сковзалися при пересуванні. Те ж саме було і для людей. Бачите, такі на каблуки ставляться такі зацепи. І коли по гололіду було набагато краще ходити. Цікава розробка німецького такого виробництва по каністрам. По сьогоднішній день ніхто не зробив кращу каністру, чим була вигадана тоді, виготовлена при німцях конструкторами. До цих сучасних каністр були у німців отакі каністри, трикутні. Бачите, вони без пробки. Тут ось одна каністра, вона друга. Але Гітлер об'явив тендер на кращу каністру, чим ця трикутна, бо у неї було багато недоліків. І от каністру, яку зробили німці, вона дуже цікава. Я зупинюсь буквально на хвилинку. Чим німці її зробили цікавою? Вона дуже проста в виготовленні. Вона просто дві пластини штамповані, які просто йде один суцільний шов, і це якби пришвидшує їхнє виробництво. Потім у них ніколи не загубилася така пробочка. Ви бачите, у нас дві каністри, і на одній нема пробки, а тут вона постійно тримається. Потім всередині, ви бачите, там трубочка така знаходиться. Воздух. Да, воздух, повітря поступає, і виходить, коли ви виливаєте, воно не розбризується бензин. Це краще. Потім ручки вже зробили. Бачите, там ручку невдобно була, вона руки різала, і можна, не можна було, допустимо, дуже важко було там дві каністри нести. Да. А тут тримати хорошо, можна було сразу брати. Чотири каністри можна було брати і передавати друг другу дуже удобно. Потім цікавістіше цієї каністри, що вона не мала прямих кутів, тобто їх можна було багато ставити на машину, вони дуже якби так економно використовувалися місце. Ергономічно. Да. І в цій каністрі ще що цікаво, це що був такий воздушний повітряний карман. Він, література пише, що бували випадки, коли ця каністра з паливом, допустимо, з бензином падала в воду, і вона не тонула завдяки цьому карману, і за счет рахунок того, що... Равності площі, то плотності бензину і води, да? Так. Тобто, от елементарна розробка німецька, яка по сьогоднішній день якби працює. Німці після цієї каністри зробили отаку форму каністр, бачите, просто така хрестик. Потім вони вже зробили більш отаку рібру жорсткості, бачите, в 1942 році. Так, тут коротко, цікавий перший в світі реактивний міномет. Він там знизу видно шестиствольний. Да, ми знайшли цей реактивний міномет, снаряд, боєприпаси на Віки Поштові. Вони використовувались вперше під Києвом німецької армії. Німці дуже полюбляли запальнички, бачите, скільки їх були у таких різних різновидностей. Такі навіть були кабінетні здорові такі запальнички. Це особисті німецькі речі. До речі, оця бочонок такий, бачите, це карбітка його називають. Туди кидався кусочок карбіта, і там зверху тільки нема такої штучки. Можна було, да, можна було їсти, варити, і чай гріти. В будь-яку погоду не потрібно було розпалювати вогнище. Німці сильно любили губну гармошку, бачите, ось гармошка. Вон на фотографії німець грає на гармошці. Я вам, до речі, зараз зіграю, що вони любили грати. Августе. Але саме цікавість, чому німці так полюбляли ці гармошки, тому що вони сильно розвивають легені. Медична точка зору. Німці не то, що вони там постійно хотіли музики. Коли вони сидять сутками в окопах, то потрібно було розробляти легені для того, щоб менше хворіти. Німці використовували цей такий цікавий музикальний інструмент в таких цілях, щоб ще підтримувати своє самопочуття гарне. Стимул був. Да, значить, це медицина німецька. Трішечки тут цікавість в тому, що на 1941 рік вже німці використовували медикаменти, бачите, в таких тюбіках. Вже вони дуже були удобні. А ці бутилочки ми сюди поставили, це ці, що ми сьогодні розповідали, що ми знайшли на території нашого музею, вони з якимись ще медикаментами. Кухня, німці любили використовувати цікаві ложки, ножі такі. Цікавість, що вони, ось, бачите, на консервах було написано Норвегія. Тобто вони норвежську... Сардини норвежську їли. І сир вони вже використовували, сир вже в таких тюбіках. Ми знаходимо в передмістях Києва такі тюбіки.
Це ракетниці німецькі. Ви знаєте, вони використовувались для того, щоб подавати різні сигнали різними кольорами. От якщо на гільзі намальована така червона стрічка, то червона ракета летіла. Якщо біла, ось біла, допустимо, то це білий кольор ракети був. Але німці, як завжди, пішли ще далі. Ви бачите, на фотографії вони використовували ще пістолети для того, щоб стріляти гранатами на велику відстань. Потрібно, можна було кинути пістолетом, вистрілити далі, чим кинути рукою. Тут цікавинка дуже велика. Це міна бетонна, напічкана колючим, не колючим, а таким дротом, кусками. Коли в 43-му році німців вже не вистачало заліза, то вони вже почали використовувати бетонні бомби. Це бомба така, ну, мінна розтяжка, мінна, верніше. Міна, бачите, ну, проволока, вона так трішечки погано збереглася, але її натягували десь на відстані коліна такої висоти від землі. І коли людина цепляла цей провід, то така взривалась міна і пошкоджувала дуже сильно, якби, людей, які були поруч. Так. А тут цікаво, я вам зараз розкажу на кулемет МГ. Тут цікавість, що цікава рукавичка азбестова, яка дуже рідка була знайдена в окопах німецьких, вона використовувалась для того, щоб міняти ствол. Коли цей кулемет сильно нагрівався, він уже далеко не стріляв. От для них були ось такі спеціальні стволи запасні, які вони мінялись і стріляє далі. Такий спеціальний тубус для транспортування був стволу такого. Німці полюбляли приймати алкогольні напої. Ви бачите, у нас залишки різних бутилок, ми їх зустрічаємо везде. Під впливом алкоголя, що радянські війська, що німецькі війська воювали і якби менше думали, йшли в атаку по завданню, яке їм ставили командир. Цей зал у нас присвячений українській повстанській армії. Ми показуємо, як виглядав воїн УПА. Він в основному упівці полюбляли німецькі кітеля. Обов'язково у них була така українська рубашка-вишиванка. Усього на фотографіях видно, де упівці, бачите, в німецьких кітелях, і використовували обов'язково українську вишиванку. Ми розповідаємо тут, які види краївок були в той час, куди упівці ховалися. Цікаво, бачите, тобто хата зверху стояла, потім через будку був вхід. І під хатою була така кімната, де ховалися упівці. І потім, коли потрібно їм було, то вони звідти виходили. У нас є такий ще монітор, де ми показуємо про воїнів УПА через такий, через телебачення. Таке невеличке. Зараз побачите. УПА створена на початку 1942 року як Збройне крило ОУН. УПА боролися проти нацистської Німеччини та Радянського Союзу. Мета – відновлення української незалежної держави. Це обов'язкова така експозиція, яку ми показуємо всім екскурсіям, що було три голодомори в Україні. Цікавість в тому, що навіть після Другої світової війни в 1946-47 році був голодомор, де близько мільйона українців загинуло. Так, тепер у нас тут є кінозал. Дивіться, який у нас цікавий кінозал. Ми можемо транслювати тут любі ролики, любі фільми, любі документальні такі якісь хроніку. Ми наші школи залучаємо і клас приїжджає сюди на якусь тематику. Ми проводимо навіть тематичні уроки, що пов'язані з історією. Так, це у нас кімната часу, ми її називаємо, тому що ми збираємо всі годинники. Вона вже більш касається, стосується її сучасності, але охватує сильно великі періоди. І ми розповідаємо, які бувають годинники цікаві. От я вам зараз можу показати годинники для сліпих. Да? Кришечка відкривається. Опа, да, нажимається і сліпими може трогати. Да. Да. Тобто люди, ну, мало знають, допустимо, що є такі годинники. Є, я допустимо, знаю. Такий годинник, бачите, який має скільки годинників. Один годинник має 6. Да. Тобто людина, якщо десь подорожує, то різні часові пояси можна виставляти любу годину і знати, де в якій точці світу, скільки котра година. Пісочні годинники, наручні годинники.
камінні годинники. Ви знаєте, чим краще був статус у людини, тим було... Щас. Тим були кращі годинники у людей вдома. Отакі от. Вони мали такий красивий бой. Цікаві годинники. Він у нас навіть є в експозиції. Будильники, які ми всі пам'ятаємо з дитинства. Вокзальні годинники. Кукушка по Радянському Союзу. Тематика у нас така. У нас це старі годинники. Бачите, вони навіть поєднуються з малюнком всередині. Ми зараз вони на реставрації. Тут ви бачите, у нас тут більш такі по стороні. Світильники. У нас є цікавий. Тяжелий водолазний костюм. Да, водолазний костюм, де на велику глибину можна було спускатись. Тут у нас експозиція присвячена. Вже ми почали робити цікаві 60-ті, 70-ті, 80-ті, 90-ті роки. Цікаво, такі, знаєте, які батарейки були, такі вспомнити, які касети раніше були, які були. Фотобумага була, як фотографія, для того, щоб зробити фотографію, наскільки це було такий процес трудоємкий. Трафарет цікавий, шкільний. Потім всі пам'ятають табличку множення на зошитах. Тобто, людям... Авоськи які замечательні. Да, вот. Авоськи. От ходили з ними. Да, от авоськи з бутилками цікаві. До речі, цікавість, що її взяв, згорнув в карман, положив і пішов. Старі журнали, бачите, теж всі пам'ятаємо, «Наука і життя, здоров'я», даже знайшли хороший журнал такий. І тут у нас їдальня, яку ми використовуємо за призначенням, але на сьогоднішній день у нас сучасні експонати, ви бачите, ми дітей навчаємо одягати протигази, для того, щоб вміти захищатись від хімічних нападів таких. Залишки зараз сучасних ракет, які прилітають до нас від рашистів. Цікавинка, це вже все сучасні війни. Металошукач, який наші забрали у рашистів в місті Ірпінь. Тобто, от такий у нас, в принципі, музей. Цікаво, у нас є бронепластина. Бачите, вона була неякісна, вона вся прошита кулями навпіл взагалі. Можемо показувати, яке стекло використовується, бронестекло, якою товщина. І розвиваємо патріотизм у наших відвідувачах і пропонуємо їм малювати отакі картини, які розміщуватися будуть у нас в Калинівському військово-історичному музеї по сучасній війні. Тож, і сюди зразу вихід у нас йде. Сюди. Зразу вихід до музею, тут, де ми з вами подорожували. Тобто музей має таку змійку, таку, що ми в такому невеличкому приміщенні зробили таких багато різномагнітних кімнат, де можна подорожувати і не зустрічати такі протилежні потоки в другу сторону, якщо хтось в сторону, якщо хтось іде від на екскурсію. Тобто всі йдуть в одну сторону, всі йдуть по залам, з одного зала переходить в другий. Тож, дякую вам, що ви зняли наш музей. Ми надіємося на те, що відвідувачі до нас будуть приїжджати, що будуть знати, що такий музей є під Києвом. Ребята, ви посмотрели? Я теж посмотрел. Мені було дуже цікаво. Ссылки і описання ми оставимо під відео, під нашим. Юра, благодарим тебе за дуже познавательну таку ємку екскурсію. Я побачив дуже багато цікавого для тебе. Вернулся в детство, в молодость и помолодел. Да. Всем удачи, привет. Да. Благодарим вас за внимание.